неділю, і давайте поговоримо з паном отцем. Отець Василь Германюк, парафія УГКЦ «Скала Подільська». Це взагалі неподалік від мого рідного міста Кам'янця-Подільського. Доброго дня, доброго ранку, вітаю, рада вас бачити. Давайте почнемо з того, мені би хотілося запитати, як відбувається богослужіння в умовах карантину, в умовах, в яких ми зараз живемо. Вітання, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава навіки! Наша церква йде максимально на зустріч всім позиціям, які радить держава. Тобто йде Пасха, і якби священник не хотів, сльозами на очах чи сумом, каже, не приходьте до храму. Знаєте, це справді є великим викликом, тому що зрозуміти, що ніколи в нас після часів підпілля не було такої нагоди. Тобто це щось нове. І багато людей є засумованих з цього приводу, але насправді церква йде на зустріч різними способами. Тобто церкві людей не буде, буде служити обов'язково священник, при мінімальній кількості дозволено, так? Та натомість буде старатися, якщо є така можливість, включати пряму трансляцію онлайн для своїх парафіян. І також, коли буде зачитувати молитву на освячення в місту пасхальних кошиків, тоді буде звертатись до людей, щоб вони з вірою прийняли. І в той момент, коли вже священник мав би окропити, то в той момент окроплять самі люди, чи то йорданською водою, чи то іншою освяченою водою, тому що має так бути. Тим паче Господь поза межами простору і часу. Він нас чує. Якщо Він дозволив цю нагоду, то звичайно, що ми маємо можливість з неї скористати. Розкажіть, будь ласка, сьогодні ми знаємо, що Страсна П'ятниця, що втрачають через карантин закриті церкви віряни і як це можна компенсувати в домашніх умовах? Втрата є можливість прийти традиційно до храму і так у спосіб згуртуватися біля плащаниці, щоб помолитися до померлого Ісуса Христа, роздумуючи над його подіями страстей. Тобто плащаниці як показ того, що Ісус Христос був завернутий у полотнину, яка згодом дала відбиток його обличчя. Тобто це підстилює віру. Це дозволяє людям переосмислити свої духовні цінності. Це дозволяє людям в присутності плащаниці глибоко роздумати над своїм життям, подивитись, які наслідки гріха дає це людині. Тобто це є така нагода якось роздумати над своєю життєвою позицією, щоб при першій нагоді сповіді попросити вибачення у Бога і так легко і вільно і в радості приступити вже до нової події Воскресіння Ісуса Христа. Тобто люди втрачають нагоду духовного переосмислення і нагоду зрозуміти свої гріхи, щоб їх відпустити. Яка альтернатива? Альтернатива є. Я раджу, щоб сьогодні вірні, зайшовши, допустимо, в інтернет, знайшли картинку, фотографію плащаниці чи образ Ісуса Христа, який помер, і знайшовши собі куточок у своїй хаті, чи то покутті, чи то місце, для, де люди моляться, і там щиро помолитися до Господа Бога, так немов людина би прийшла до храму. Тобто, можливо, насправді церква є закрита для проходу людей у зв'язку з пандемією, та натомість, як би то не звучало, дивно, але натомість церква починає відкриватись у кожній будівлі. Тобто люди зараз в цей час почали набагато частіше і глибше молитися у своїх домівках. І тому, як альтернатива відвідин плащаниці, це є нагода помолитися дома і з розумінням того, що Господь Бог чує нас скрізь.
А скажіть ще, будь ласка, в нас в коментарях часом люди пишуть, навіть часто люди пишуть про те, що саму Пасху, сам Великдень святкувати вдома це якось неправильно. Чи можете ви якось заспокоїти, чи ну там чи навпаки пояснити цю ситуацію зараз всім вірянам в нашому ефірі? Насправді я розумію людей. Тобто це є трошки такий розрив шаблонів мислення. Така велична подія, як так не освятити кошики і так далі, і так далі. Сьогодні, зокрема, є чудова нагода зрозуміти, що Пасха, що Великдень, це не є освячення ковбаси, масла, яєць, сиру і так далі. У основному Пасха – це є нам дарування розуміти, що після сумної події смерті Ісуса Христа на хресному дереві все ж таки Ісус воскрес, показавши всім своє божество і показавши всім, що якщо будемо йти за Ісусом, ми теж колись воскреснемо, та це воскресіння вже буде до раю. Тобто ось це є основна мета події Пасхи. А натомість, коли йдеться про освячення, це є така нагода швидше гуртувати сім'ї. Тобто стереотип освячення того всього, що людина ставить в кошики, є нагода прийти, зібрати сім'ями, родинами. Зазвичай діти приїжджають до своїх батьків. Велике гуртування. І на фоні цієї посвяти люди мають якусь таку радість і ностальгію від нагоди зустрітися. І в чому проблема? Психологічно людина зараз розуміє, що до неї діти не приїдуть. Що цього року вони разом не зійдуться, не буде цього родинного і сімейного спілкування. І, власне, так, цього не буде. Тому потрібно телефонувати своїм батькам, своїм рідним, тим, з якими щороку ми зустрічаємося, щоб хоча б в такий спосіб скомунікувати і трошки відсунути від себе цей сум і можливо, якийсь стрес і депресивний стан. Натомість ми церква, яка дбає за спасіння душ людських і визнає всі 10 Божих законів. Так? І одним з тих законів є п'ята заповідь. Це є «не вбий». Що це значить? Що якщо ми розуміємо, що скупчення людей може призвести до навіть летальних випадків, ми робимо так, щоб скупчень не було. Тобто, однозначно, зробити так, щоб не було нагоди заразитись, щоб люди відчували себе комфортно. І коли, дасть Бог, все це закінчиться, зможуть набагато частіше, зважніше відвідувати храми і щиро дякувати, що вже є така нагода. Тобто, колись це буде можливість зацінити те, що ми не цінували до цього часу. І ми дякуємо вам за те, що все-таки спонукаєте вірян дотримуватись карантину. Я ще хочу запитати про ваш досвід ведення молитов в Інстаграмі, наскільки ми розуміємо, правильно? Розкажіть, будь ласка, чим, як це для вас морально, духовно, про свій досвід? Десь більше як 2 роки тому я організував цю нагоду саме в Інстаграм, і вона була для мене знову ж таки своєрідним викликом, тому що коли я десь бачив в Ютубі трансляції богослужінь чи чого подібного в духовному, десь Фейсбук таке ще могло бути. Я в Інстаграмі цього не бачив. І розуміючи, що там здебільшого є молодь, розумів, що я буду молитися так в мінімальній кількості людей, і ну нема ради, коли людей почало ставати більше, коли відбулись запрошення з нашої парафіальної сторінки у Фейсбук, коли преса десь цю тему припідняла, тобто як якесь своєрідне ноу-хау, тому що на той момент про це ніхто не думав. Коли ми почали, я пообіцяв парафіянам, оскільки ви чекаєте на молитву, я обіцяю, що буду щоранку і щовечора, хіба би щось, буду виходити в ефір, плюс буду додати нагоду трансляції онлайн Святої Літургії.
для тих, хто хворий, хто не має можливості піти на святу літургію, чи то за кордоном, чи де інде, я буду з вами, я буду як ваш духівник і як своєрідний мотиватор, щоб в будь-яких ситуаціях вашого життя ви завжди бачили Боже світло. І тому виходить, що я, починаючи ці моління, розуміючи, що це наживо, що цей Інстаграм, багато молоді були і досвіди з хейтерами і так далі, коли весь ефір наповнював якимись лайливими словами і так далі. Тобто все це ми пережили протягом 2 років, та сам початок був важкий. Було багато скептиків серед людей, і все ж таки ми це пройшли. Тепер, Богу дякувати, за 2 роки ми вже маємо таку спільнотку, які люди, які постійно чекають нагоди молитви. І тепер ми стали, знаєте, як своєрідною такою церквою, домашньою церквою, де з'єднується вірність зі всіх куточків світу, і ми сходимося в один ефір, ми спілкуємося, тоді молимося, я розвертаю відео на образочок, ми молимося щиро і канонічними молитвами, молитва серця. Тоді ми маємо нагоду духовної бесіди, відповіді на питання, якщо такі є. Тоді я так вже тепер започаткував кожного разу на завершення читання якоїсь повчальної історії, притчі, яка допомагає в житті давати собі раду. І насправді, коли люди відгукуються, що вони посеред молитви плачуть, коли вони переосмислюють своє життя, що вони йдуть до сповіді і щиріше сповідаються, не так, як це було колись. І це і мене мотивує працювати далі, розвиватися, вдосконалюватись десь в цьому і бути звірними. Тобто, можливо, це якесь таке цікаве, бо через інтернет. Ну, але люди живі, люди реальні, люди мають тіло і люди мають душу. І коли мені пишуть, отче, порадьте, чи якась є серйозна проблема, я виходжу на зустріч і чую, як людина свідчить, що їй стало легше, я розумію, що так хоче Господь Бог. Бо одна річ – просто бути в церкві і раз в неділю прийти і поговорити, не поговорити, піти додому. А друга річ – кожен Божий день бути з людьми, слухати, відповідати і провадити, і мотивувати, особливо зараз, мотивувати до кращого, бо дуже багато людей є настрашених, дуже багато людей є в паніці, багато стресів. І коли я десь переводжу в щось інше, десь про якісь речі такі говорю, які відводять людей від цього, від цієї теми, чи якось згуртую, що ми пройдемо цей етап разом і ще скажемо «Христос воскрес з водом», коли вже це закінчиться, ми будемо переповнені радості. Бачу, що людям це дуже потрібно. Людям потрібне це спілкування. Хочу вам сказати, що зараз багато людей нам в коментарях пишуть, що дивляться ваші служіння і дуже вам вдячні за все, що ви робите і кажете. От Тамара, наприклад, Семенова передає вам, що ви молодець, і видно, що людина переживає за своїх прихожан, приємно його слухати. Нам також, отче, дякуємо, що ділитесь цим досвідом. Скажіть, скільки у вас підписників в Інстаграмі, щоб ми розуміли? Ну, ми починали з 100-200, коли трошки преса підняла, нас було аж 600, так, ну, нема ради, якось так Богу дякувати, за 2 роки тема молитва, на даний момент є десь біля 5200, та це, я розумію, що це є, ну, щодо кількості підписників, це не є показник. Натомість я розумію, що Інстаграм і молитва, то насправді це є вже велике. Так, йдемо вперед, хто захоче долучитися, хто захоче запросити ближнього. І, ну, тобто я є на місці. Якщо хтось потребує духовного проводу, я завжди чекаю, я завжди радий. Чи нас буде 600 підписників, чи буде 5 тисяч, чи 10 тисяч, насправді кожна людина є цінна. І сьогодні я маю нагоду стати руками Божими, щоб десь провадити в цей час. І навіть якщо буде якась, ми розуміємо, там 5 тисяч підписників, то
Частина п'ята буде користати, допустимо, з онлайн-трансляції, решту будуть переглядати сторіс, хтось зайде на пост, хтось онлайн зможе переглянути, хтось подивиться в записі. Тобто якусь будувати статистику немає потреби, та однозначно я знаю, що ці люди, які зі мною моляться зранку і ввечері, вони в рази їх більше є, аніж я можу зібрати людей в храмі. Тобто це є показник. Ще запитання щойно просто прийшло. Цікаво подивитись, як називається канал. От, може, зараз скажіть вірянам, як вас скажіть, можна знайти. Та. Можна знайти як Василь Германюк, там о.Василь Германюк, тобто отець Василь Германюк, або це є логін HVMNew, тобто H Германюк. В Василь М. Михайлович, нью оновлений. Тобто я зробив оновлення певних позицій праці в соцмережах, тому що я працював ще в ВКонтакті, ще однокласники. І коли їх закрили, я через те, що працюю з молоддю на парафії, хотів бути разом з ними, так, де є твоє стадо, там має бути пастир. І зайшовши в Інстаграм, спочатку я себе некомфортно почував, ну, але так чи інакше, я вирішив все так ніби оновити, і тому HVMNew або по хештегу молитва в Інстаграм. Я думаю, ми скинемо посилання ще також. Добре, дякуємо. Отець Василь Германюк з парафія Української греко-католицької церкви Скала Подільська був з нами на зв'язку. Ми вам дякуємо, бажаємо гарних свят. Тримайтеся. Дякуємо за таку позицію, та, що не закликають приходити до храму. Так, тому що ми знаємо, що є різні. Ну, це добре, коли і священники, і церква входить в становище і все ж таки дає вірянам, своїм вірянам можливість бути на службах, слухати служби онлайн. От бачиш, в Інстаграмі така досить молодіжна платформа, і можна дивитися сторіс. Нічого, ну, це такому цікаво, страшного ти знаєш, немає, я насправді... Так, коли священник в Інстаграмі, а не коли він такий канонічний і дуже такий консервативний, нічого не змінюємо, ні гіл нові. Та. От, зараз ми трошки зробимо такий стрибок по темам. І... Так, чекайте, в мене просто зараз... Так, зараз ми покажемо в полі вікні вам цей Інстаграм, от ви бачите, це Василь Германюк, як ми і казали, можете там підписатись. Скільки там підписників, я щось не добачаю трошки. Я теж не бачу. Ну, одним словом, думаю, так, як він нам і сказав.